Дякую, Сергію. Тоді ми, я думаю, що ми зможемо більш детально розібратися. Все-таки я би дуже хотів вас запитати, і це не лише моє запитання, але багатьох людей. Коли буде публічний звіт наглядової ради про підсумки їхньої роботи за 3 роки? Бо можна Вам багато розповідати про плани, але ради. Ми маємо достатньо сумні факти. Зокрема, 2020 рік – рекордний збиток компанії, мінус 12 мільярдів. Ми, на жаль, не побачили оперативної реакції наглядової ради на вихід з цієї кризи. Коли ви говорите про підвищення тарифів, то я нагадаю, що і в 2016, і в 2019 році тарифи були підвищені на більш ніж 30%. Це теж дало можливість компанії згенерувати додатковий дохід. Але, на жаль, після цього підвищення ми отримали в 2020 році величезне падіння доходів компанії і був чистий збиток 12 мільярдів гривень. Це теж потребує пояснення наглядової ради. Щодо керівників компанії, я б все-таки хотів теж почути вашу позицію. За останні 2 роки помінялося порядка 5 керівників «Укрзалізниці». Кожен з них приходив як видатний менеджер, кожного призначали як видатного реформатора, і кожного тихо потім звільняли без жодного пояснення. Чи це ви вважаєте нормально? І чи вам відомо про якісь глобальні розслідування, які ведуть до Банкової? Бо за моєю інформацією, саме перший помічник президента Зеленського, пан Шефір, особисто втручається в роботу компанії. І особисто йому ще не менше відомо про ключові корупційні схеми, а можливо він є і їхнім учасником. Дякую. Ну, все дуже просто. Я по черзі відповім, і я скажу, що, звичайно, наглядова рада зробила все можливе, щоб компанія отримала мінімальні збитки в кризовий ковідний рік, і нам це вдалося зробити. Цифра, звичайно, велика. Це $500 мільярда доларів в збитків, які були отримані в 2020 році. Але, для прикладу, Deutsche Bahn отримав 6 мільярдів євро збитків. Залізниця – це ключова галузь економіки, яка постраждала від коронакризи. Навіть більше, ніж авіація. І так само, як авіакомпанії отримали збитки в 2020 році, так само і Укрзалізниця отримала збитки, так само, як Deutsche Bahn отримав збитки. Але в Україні вони були ці збитки. $500 мільярда, в Deutsche Bahn це було 6 мільярдів. Ви можете розуміти, що йдеться про дуже страшну, на жаль, статистику через глобальний локдаун, коли не їхали пасажири протягом кількох місяців, не було жодного пасажирського руху. Весь час інфраструктура вся утримувалася, працівники працювали, потяги не пилилися на металобрухт, а вони просто чекали моменту, коли зможуть прийняти пасажирів. Друге, що стосується намальованих збитків, або, вибачте, намальованих прибутків 2019 року, то всі знають, і я це знаю як член наглядової ради, нам звітували, що цей прибуток є намальований, він отриманий внаслідок різниці на курс долару. Я нагадаю глядачам, що в 2019 році ми закінчили рік з курсом 23 гривні за долар. Було перераховано за цим курсом на останнє число 2019 року всю компанію, всі кошти компанії, і, звичайно, намалювали прибуток за рахунок курсової різниці. Якби не було... Це ви малювали, виходить, чи як? Я перепрошую, перебувати не будете тут на цьому каналі. Я закінчу. Так от, коли було перераховано без курсової різниці, коли то був збиток 1 мільярд. Тому в 2019 році реальний показник є збиток 1 мільярд, а не прибуток, про який так всі кажуть. Тепер, що стосується ваших підвищення тарифів, ви, можливо, і підвищували, але ви не наважились прийняти ключове рішення – підвищити до рівня собівартості і самоокупності. Тому що не може залізниця возити Ахметову в прибуток, а собі в збиток цю залізну руду. І за вашого керівництва це робилося. Ваше підвищення не досягнуло рівня собівартості. На відміну від інших ток-шоу, де ви можете вішати локшину на вуха. Я дуже добре в цій темі розбираюся як член наглядової ради. Я дуже добре усвідомлюю, яким чином ви маніпулювали, коли цю інформацію поширювали на широкі маси, не зробивши ключового. Зробити треба було прибутковим перевезення залізної руди, а воно було збитковим за вашого керівництва. Ну і останнє, що стосується керівників Укрзалізниці, то так, ми нещадно виганяли тих, хто займався або корупцією, або займався обслуговуванням пана Ахметова. І коли ми наняли на роботу менеджера, який так себе презентував, що він є великий реформатор, а потім ви що він таємно здав половину вагонного парку Укрзалізниці Ахметову на 3 роки за сміхотворною ціною менше 500 гривень на добу, при тому, що зараз цей вагон коштує 2,5 тисячі гривень на добу, то ми його мітлою вигнали, і ми б його не чекали, поки в нього контракт закінчиться, 3-річний, щоб він нам збитки генерував. Ми його вигнали і будемо всіх виганяти, які будуть намагатися робити Укрзалізницю вотчиною олігархів. Тому, будь ласка, свої фейки залишайте при собі. Ми дуже добре розуміємо, як ви працювали. Ми дуже
дуже добре, прозоро бачимо, як смотрящі були. Ми знаємо, які кримінальні справи були за часів вашого керівництва Міністерства інфраструктури. І пан Дубневич, який зараз в суді антикорупційному, без справа ця НАБУ розслідує, яке підтримується нашою американською всією інфраструктурою, так само правоохоронною, він був за вашого керівництва в Міністерстві інфраструктури. І саме за вашого керівництва ці збитки були нанесені. І нещодавно ще один пан вирок. Я просто за шодозу зупинюся потік вашої свідомості. Ви дуже багато згадуєте моє прізвище, абсолютно голослівно. Залізниця була вотчиною конкретних олігархів, вотчиною корупціонерів. Так, панове, тоді дозвольте я вже зроблю паузу невеличку в нашій розмові. Я все ж таки хочу сказати, що ми вас обох, звісно, чекаємо в нашій студії. Будемо раді почути ваші думки. Це місце також може стати вашим майданчиком. Ми вас запрошуємо для того, щоб можливо було тут поспілкуватися. Пам'ятайте, апостроф ТВ раду вислухає. Я просто хочу і, просто цей важливий момент. Ми будемо раді вам обом в нашій студії. Да, будь ласка, продовжуйте. Дякую. Пане Сергію, ви можете стільки завгодно згадувати моє прізвище, але саме в 2017 році я публічно виступив проти корупції і звернувся до всіх правоохоронних органів, в тому числі і НАБУ. І як ви знаєте, одним із головних фігурантів моїх звинувачень був саме пан Дубневич. І як ви знаєте, є рішення суду, яке мені забороняє, бо я, на жаль, програв Дубневича суд, бо не було чомусь підтримки громадськості, яке забороняє мені називати його тим, ким він є. Так, але панове, у нас 15 секунд. Щодо вашої відповіді, я так і не почув. Так пан Шефір займається корупцією на Укрзалізниці? Він патронує ці схеми про складання мільярди доларів чи ні? Не працює дуже, дуже лаконічно. Він є куратором цієї компанії, він не має жодного впливу на процеси в керівництві компанії Укрзалізниця. Я запам'ятаю вашу відповідь, я сподіваюся, ви потім докладете за кримінальне розслідування. В 17-му роках. Зараз дуже лаконічно, будь ласка. До нашого керівництва Міністерства інфраструктури є вирок, який пройшов вже апеляцію антикорупційного суду. 4 роки тюрми голові правління державного підприємства вашої галузі Київ-Дніпровське міжгалузеве підприємство промислового залізничного транспорту. 4 роки тюрми. Прямої тюрми, не якоїсь тюрми, абстрактної, а він отримав цей вирок за часів вашого керівництва, за ті корупційні оборудки. Так, панове, я пропоную зараз поставити паузу. І ми запрошуємо, ми надаємо вам тут майданчик, ви можете провести дебати тут. На жаль, наш час в ефірі на цю мить вичерпується, ми раді